Доброго дня, сміливі українці. Так, на ремонті у нас Mitsubishi L200 2.5 дизель. Що у нас причина? Стук. Непонятний був стук для начала. Стук був з верхньої частини в районі головки. Давлення було в нормі, тобто подозрень на коленвал не було. Но зараз, як відкрили, бачимо во второму циліндрі п'ятно контакту з головкою. Тобто поршень зустрічався з головкою. І що ми наблюдаємо? Зараз буду крутити коленвал. Зараз одіну на коленвал ключ і дивимось. Щоб вам видно було. В общем, 3 поршня ходить, другий стоїть на місці. Подозріння або шатун обірвало, або вкладишем просто їх там згоріли вкладиші. Такий великий люфт. Ну, будемо дивитися. Зараз що ми робимо? Відкриваємо поддон і дивимося, в якому стані шатун, це шейка шатунна. Тоді вже винімаємо поршень і або знімаємо блок, будемо точити коленвал, або буде заміна, якщо там коленвал в нормі, то поміняємо шатун і палець. І в принципі поршень тут нормально, вироботки немає. І цей поршень останеться, якщо він цілий. Значить, такий план дій. Тобто не ігноруйте стуки в двигателі, розбирайте і робіть, дефектуйте. Тут такі справи. Зараз покажу вам головку, в якому стані. У нас тут все ідеально, п'ятно контакту ідеальне. Тобто головка прижималась хорошо, ніде не пробито, всі міста обжаті. А ось другий циліндр, ось у нас відпечатки 2 і така поясок такий, де зустрічався поршень. Тут все ідеально. Помиємо, притремо клапана, поміняємо сальники клапанів, вичистимо і будемо ставити. Зараз розбираємося з тим шатуном. Так що робіть, дивіться, в общем, якщо